Доброго ранку, 8.30. В ефірі «Я Поділля», випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. 500 тест-систем для дослідження хворих на грип є в Хмельницькому обласному лабораторному центрі Міністерства охорони здоров'я України. Про це Суспільному розповів заступник директора закладу Микола Коломієць. За його словами, до лабораторного центру відправляють на дослідження тільки важкохворих з підозрою на грип. Загалом на Хмельниччині тест-систем на визначення коронавірусу немає, та на такі очікують з Києва. Особисто на Хмельниччину те системи таки не закуповуються. По останній інформації Міністерства охорони здоров'я відомо про те, що українського виробника те системи вже використовувались в Нових Санжарах для дослідження людей, які прибули з Китаю. Наші співробітники, фахівці вірусологічної лабораторії, лікар-епідеміолог сьогодні знаходиться в Києві на навчанні. По останній інформації Центру громадського здоров'я, що такі тест-системи українського виробника будуть роздаватися по областям. Такі системи на дослідження COVID-19 буде закуповувати Міністерство охорони здоров'я і розподіляти згідно рознарядки по областям. На сьогодні ми маємо системи на дослідження грипу А і Б, а також респіраторних інфекцій. Завтра о 16-й годині транслюватимуть в ефірі усіх філій Суспільного мовника України вистави «Монологи війни жінки». Про це сказала режисерка по роботі з жінками проєкту «Монологи війни» Наталя Паляниця. За її словами, прем'єра театралізованого драматичного дійства відбулася в День Героїв Небесної Сотні 20 лютого в Хмельницькому академічному театрі імені Михайла Старицького. Нагадаю, «Я Поділля» – медіа-партнер проєкту. Будуть йти ці міжпрограмки на телеканалах Суспільно України. Генеральним партнером цього дійства «Монологи війни жінки» є Суспільна ЮА Україна. І ми за аналогією минулорічною зробили так само відеороботи. Інтерес до цієї теми знизився. А я вже не кажу про те, що підтримка тих людей, які пережили якісь певні обставини, також значно нижче, значно. Тому потрібно, та задача, яку ми ставимо перед собою, це насамперед нагадувати людям, в яких умовах ми зараз живемо, нагадувати людям, хто тримає небо, хто тримає, хто дає нам змогу саме так жити. Керівник проєкту «Монологи війни» режисер Володимир Павловський каже, минулого року свої історії розповідали чоловіки. Цього року в сюжеті «Монологи жінок», дотичних до війни на сході України. Вдови Ольги Саліпи, військовослужбовиці Оксани Анодіної, матері, в якої загинув син в АТО Наталії Барен, сестри загиблого на війні Анни Побережняк та волонтерок Лесі Стебло і Марини Українець. Режисер каже, наступного разу не хоче повторюватися. Далі про те, як планує реалізувати виставу наступного року. Якщо чесно, я не знаю, тому що хочеться якісь вже діалоги війни, чи якийсь рок-концерт з віршами, з пластикою, з цими гуртами нашими рок-н-рольними. Я точно не знаю, тому що хочеться вже театр, але театр треба підготувати. Потрібні тренінги, потрібна школа, потрібні заняття. Це не просто вийшов і зіграв. Це як в музиці, треба маленькі етюдики, маленькі вправи. У монологах жінки розповіли, як переживають війну, додає Володимир Павловський. А про революційний театр треба сказати те, що це відома практика, коли через сценічну виставу, через такий еквівалент творчий викидаються ці застарілі болі, їх переживання. Синдром війни є такий в психіатрії, є таке поняття, синдром афганської війни. Коли ти викидаєш ще через мистецтво, то воно не йде в якісь аномалії, там, як п'ють горілку, чи там наркоманами стають, чи там буянять. Це поранені люди, особливо воїни, і ми це відчули, а через сцену вони це лікує трошки. Підземний розважальний комплекс на вулиці Соборній в Кам'янці-Подільському не будуватимуть. Заступник міського голови Сергій Бабій на депутатському клубі за участі громадськості розповів, рішення будувати комплекс відмінили, натомість, каже, вирішили перетворити Соборну на пішохідну вулицю. За його словами, Соборна має довжину 400 метрів, ширину 28 метрів. Це площа в понад 10 тисяч квадратних метрів. На ній планують покласти тротуар.
плитку зміксовану з теперішньою бруківкою. Один квадратний метр такої плитки коштує 826 гривень. Весь проєкт вартуватиме 8 мільйонів гривень. На соборні мають висадити платанову алею та встановити енергощадні ліхтарі і влаштувати зони відпочинку. Головний архітектор міста Ігор Пиріжок розповів, 10 років тому була розроблена й концепція реставрації та ремонту фасадів будинків на соборні, а в поточному році закінчується строк оренди малих архітектурних форм. За його словами, продовжувати договори з підприємцями в міській раді не будуть. Сергій Бабій, заступник міського голови, сказав, на пішохідній вулиці не буде жодних тимчасових споруд. До 1 квітня мають виготовити проєктно-кошторисну документацію, до 20 квітня її мають перевірити. І коли архітектурно-будівельна рада проєкт схвалить, 1 липня розпочнуть реконструкцію соборної. 16 учнів дитячого будинку Хмельницької обласної ради сьогодні матимуть безкоштовне заняття з плавання в басейні Хмельницького спортивно-культурного центру «Плоскирів». Працівниця центру Ольга Шевцова розповіла, з дітьми працюватиме тренер, на них чекає спортивно-розважальна програма. Розпочнеться заняття о 14-й годині в комплексі на вулиці Зречанській, 11 Ж. Наш випуск на цьому завершено. До зустрічі о 13:30.